Повномасштабна війна в Україні триває майже 7 місяців. Фахівці вже зараз прогнозують, що понад 15 мільйонів українців потребуватимуть допомоги психологів, аби впоратися з наслідками війни. А вже сьогодні таку допомогу надають в психологічному центрі в Бучі. Там побували журналісти «Ранку вдома». Щодня українці бачать жахи кривавої та жорстокої війни. Це травмує психіку людини, викликає розгубленість, страх, паніку, гнів, дратівливість і апатію. Особливо психологічної допомоги потребують ті, хто пережив російську окупацію, був у полоні, перебував під завалами або втратив рідних чи близьких. Для таких людей відкрили спеціалізований центр у Бучі, адже в цьому містечку армія Росії звірствувала з надмірною жорстокістю. Тут загинули сотні мирних жителів, після чого Буча стала відомою на весь світ як місце військових злочинів російських солдатів. Коли війна входить в наше мирне життя, вона його руйнує, вона його перетворює на воєнне. І життя докорінно змінюється. Тобто це життя в умовах постійної небезпеки, постійних ризиків, постійних можливих загроз. Тому, в принципі, вже в травні місяці було зрозуміло, що було б добре організувати психологічну допомогу тут, в громаді, на постійній основі. Центр психологічної підтримки – це спільний проєкт Бучанської міської ради, Міжнародного медичного корпусу та Національного університету Києво-Могилянська академія за підтримки Мальтійської служби допомоги. У нас війна триває. Да, насправді, ми зараз не можемо говорити про мирний час. Ми можемо говорити про нове життя в умовах війни. І те, що населення потребує допомоги у сприйнятті цієї нової реальності. Це саме та сфера, де дійсно ці моменти, в яких саме досвід військової психології, він може бути дуже помічним. У психологічному центрі працюють фахівці, які самі перебували в окупації чи в зоні бойових дій, тож добре знають, що таке травматичний досвід. Євгенія Дем'янова нещодавно приїхала до Бучі із Сєвєродонецька. 2014 року вона вже це переживала. Тому, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії, не зволікала і одразу евакуювалася зі сходу України. Зараз дуже важко дивитись на те, що відбувається в нашій країні з людьми, з дітьми. Наскільки важко ми все це переживаємо, да, і в тому числі і я, моя родина. Тому що повертатись зараз майже нікуди. Зруйновано все, і моя квартира, і місто майже його немає. У Сєвєродонецьку Євгенія працювала психологом у школі, де було 150 дітей-переселенців. Каже, відчувати тривогу чи страх під час війни – це нормально. У стресовій ситуації завжди допомагає улюблена справа та думка про те, що ти можеш бути комусь корисний. Разом із Євгенією в центрі працює Ірина Жадік. Вона переїхала до Бучі теж з Луганської області, була психологом на лінії розмежування. Нині її місто в окупації. До психологічного центру звертаються люди з такими самими емоціями, які були в неї. Це все ну знайоме, і мені вже було ну легше зорієнтуватися, і я розуміла, як я можу допомогти. І це ну саме стало таким ресурсом у відновленні. Бо без ресурсу людина ну взагалі не може існувати і тим паче працювати. Тому робота допомогла мені ну саме відновитися. Спостерігаючи наслідки російського вторгнення і чекаючи на закінчення війни, наше психічне здоров'я починає давати збій. А діти ще гостріше відчувають те, що відбувається навколо. Аби допомогти малечі впоратися з тривожністю, у психологічному центрі застосовують ігрову та пісочну терапію як ефективний метод обробки травматичних переживань. Дитячі іграшки приносять до центру батьки, колеги і волонтери. За допомогою таких на перший погляд простих речей, там, от, наприклад, камінці або ракушки, або ще щось таке, за допомогою таких предметів діти можуть обробити ті складні переживання, які вони вже пережили. За 2 роки тут планують створити професійну команду фахівців – понад 15 осіб, які допомагатимуть мешканцям Бучі відновитися після російської окупації та підтримувати ментальне здоров'я. У перспективі психологічний центр стане частиною сервісу громади.